Цьогоріч через війну, розпочату РФ, Україні професія енергетика набула особливого значення. Енергетики, як воїни світла, щодня долають аварійні ситуації, які виникають через руйнування енергетичної інфраструктури. Ви бачите, як сьогодні енергетики стійко стоять. Я, знаєте, схиляюся перед ним голову. Я пам'ятаю перший прильот на Бурштинську ТЕС. Я говорив з директором зразу той же день. Я пам'ятаю цю схвильованість, пам'ятаю стурбованість. І це не просто було прийняти рішення, знаєте, працівникам, особливо ті, що на блошних щитах стоять, працювати і, знаєте, так само не піти в іншому напрямку. Це було непросте рішення. І як би там не було сьогодні, що би ми не говорили, люди йдуть на роботу і розуміють, що їхня професія під фактично пріоритетним прицілом ворога. Це факт беззаперечний, але вони йдуть, вони виконують свою роботу. І розуміють, що якщо говоримо про бурштин, якщо про прильоти, це бурштинська ТЕС. І люди це розуміють, але вони йдуть на роботу, правда? Тому честь їм і хвала. День енергетика відзначили без зайвого пафосу, але урочисто і з вдячністю до їхньої нелегкої праці, особливо у стані війни. Це повномасштабна війна в нашій Україні, це обмеження електроенергії, це бомбардування наших станцій, наших підрозділів, наших добівок. Але це не завадило нам згуртуватися проти ворога, подолати всі труднощі. І сьогодні ми працюємо, майже наша станція працює повним складом обладнання. Нам дуже швидко вдалося відновитися від потужних ракетно-бомбових ударів. Тому вітаю сьогодні всіх енергетиків, всіх українців зі святом. Нехай світло буде у всіх домівках і тепло. А ми для цього енергетики зробимо все, що від нас залежить. Можливо, енергетики востаннє святкують професійне свято 22 грудня. До профільного міністерства звернулися енергетики з пропозицією перенесення дати святкування, яка дісталася їм від Радянського Союзу, на 16 березня, адже саме цього дня енергетична система України об'єдналася з європейською.